До дня працівників торгівлі, який цьогоріч відзначається 29 липня, в міськраді привітали засновників та продавчинь перших магазинів міста. Урочистість відбулася 27 липня. Міський голова відзначив грамотами тих, хто став невід'ємною частиною історії Южного. В нашому сюжеті ми розкажемо про унікальні спогади жінок, які посеред поля 40 років тому продавали перші продукти першим южницям. Міськраді привітали перших працівників сфери торгівлі. З моменту заснування Южного їх налічується 20. На початку присутні подивилися відеофільм з архівними кадрами Южного. Міський голова відзначив, що у перших працівників сфери торгівлі 40 років тому була непроста місія. Продавчині кажуть, зараз в торгівлі набагато кращі умови. 40 лет назад, сейчас все так красиво, все. А первые, мы первые, когда был маленький вагончик, мы, ну что сказать. Посреди поля, да? Посреди поля, два дома, и мы, люди, все молодые, красивые, все было очень хорошо. У 1978 році відкривала перший магазин в Южному Ніна Сілаєва. Пригадує, розпорядження про відкриття крамнички колектив отримав 20 квітня. А 1 травня вимитий магазин був відкритий. Потім узнали, пішли і біляри приїжджали к нам в магазин, і кошари, і сичевка, все. Було дуже багато народу. Так ми проработали ровно полгода в этом магазинчике, а потом открылся уже большой магазин. И все привозили из города. У нас был директор магазина назначенный, он привозил продукты. Хлеб привозили из Беляров, а продукты все из города привозились. Все были, все буквально. Товары повседневного спроса всегда у нас были в магазине. Клавдія Іваненко прийшла молодшою продавчиною в 79-му. Каже, робочий день розпочинався з 5 хвилинки. Тоді керівництво магазину давало головну настанову – посміхатись кожному покупцю. Старша я збирала і розказувала улыбаться. І от мой найголовніший наставник, я сіла за касу. А Ніна Андріївна підходить, очередь стоїть. У нас же коли з заводу всі приходили в одно время. А Ніна Андреївна підходить, говорить, ти нікого не бачиш, у тебе от один чоловік, чого ти трусишся? Було, Ніна Андреївна? Все, і тоді успокаєшся. Асія Сімінєєва приїхала в Южне 40 років тому з Казахстану. Її чоловіка направили працювати на ОПЗ. Коли став вибір між селищем Котовським та Южним, обрала Южне. Тоді у нас вже колектив було більше. Работали дружно, выполняли план товарооборота вместе с коллективом. Без коллектива, конечно, мы бы ничего не могли сделать. Была я тоже заводделом, Нина Андреевна заводделом была. Менялись мы по сменам, работали. Вони були першими і вже по праву увійшли в історію міста Южного.